216-й Вільніс, то можна сказати, модифікація УЄФА 214-го. От там ще були, в той же час випускались УЄФА 317-й, але вони без УКВ-блока. Цей повністю майже копірує 214-й УЄФА. За деякими змінами, ну змін тут небагато, так скажемо, модифікацій, але вони є. Тут додавлений ще один КВ-діапазон, КВ-4, от, це 49 метрів, 49,52. Раніше він розміщався на одному, на одній планці з 41, тобто було 41, там 52, одним словом, все зжато. Зараз вони розтягнули в цьому прийомнику. І в результаті цього барабан лишився той же самий на 6 положень, а діапазонів з'явилось 7, тут 6 і УКВ, тобто 7, то вони зробили включення діапазону УКВ, тобто переключення УКВ ЧМ, так скажемо, АМ оцею кнопкою. Оця кнопка, бачите, тут УКВ написано, або включає УКВ, ну, ЧМ модуляцію і так далі, всю лінію, або АМ, тобто довгі, середні, короткі хвилі. От. І от в результаті того, що тут ніби як стало на одну кнопку менше, бо ця переключає, вона раніше блок шумопониження включала, то блок шумопониження зробили на кнопці АПЧ. В нажатому положенні працює блок шумопониження, чи в нажатому АПЧ, а в віджатому блок шумопониження. Ну і кнопка живлення. В остальному всьому прийомник ідентичний 214-му УЄФА. Ну, єдине, що зробили, от його схема. Схема абсолютно така же. От, підсилювач такий же, сам приймач такий же. От тільки то, що додавлена ще одна планка 49 метрів. Ну і тут в А7-му блоці, там де регулювання тембра і звука, звичайно, тут внесені зміни, тут же ж оця кнопка БШ, ну, тобто вона виконує і шумопониження в нажатому, і в віджатому АПЧ. От. І оця кнопочка, переключає, просто вона перекидає живлення, або дає живлення на УКВ-блок, або дає живлення на АМ. От. Ну і світодіод, звичайно, припаяли. Раніше він був запаяний сюди, ну, тобто йшли провода сюди, потім, звісно, світодіод. Зараз вони зробили проще. Зекономили, так скажемо, два дротика. От і, в принципі, вся модифікація. Всьому решта прийомник ідентичний 214-му. По якості прийому, по всіх характеристиках практично. Якість звуку. Та сама конструкція. Регулювання звуку. Високі, низькі. Настройка на станцію. Переключення діапазонів. Живлення від мережі 220. Тут, звичайно, виходи на магнітофони і наушники, ззаді от вихід на антену, вони чомусь завалили сюди і ніяких позначок не зробили. Не знаю, чому так зроблено, от якось так. І тут ще так само є вихід заземлення і ще одна антена. Ну, не знаю, що так. Якось так. От, значить, ну, в остальному, да, все ідентично, я вже казав, зараз. А, тут я зробив підсвітку в ньому, червоненьку, і перестроїв УКВ-блок. От, що файно в тих прийомниках, 14-х, 16-х, в них блок УКВ перестроюється елементарно, просто люба, так скажем, дитина може собі побавитись і перестроїти блок. Це займає буквально, ну, якщо вмієш користуватися паяльником, хвилин 20. І вже у вас появляється. Хоч і старий діапазон, точно так же без проблем він перестраюється в старий діапазон. Тобто 64-74 МГц. Одним словом, прийомник хороший. Зараз покажу, як працює. При включенні в розетку зразу засвічується індикатор мережі, ну і засвічується підсвітка, не знаю, чи зараз видно, бо день на дворі, але от стрілочка світиться червоним, ну і тут внизу так відсвічує червоним кольором, от якщо бачите. От.
57. Антенна складена. В Восточной Азии позитивная мера по объединению международным сообществом усилий для противостояния Китай. Эпидемии и всестороннему укреплению международного сотрудничества, которое поощряет... Рейарранж. Як я казав, ВКВ переключається от так от, тою кнопкою. І як я казав, тут перестроєний діапазон 88-108. Отак от вверх, то включений блок шумопониження. Тобто шуму ніякого нема, коли він шукає станцію. От. А коли отак, це АПЧ. За погодженням фонду і за згодою фонду державного майна. Вони як розпорядники цьому фонду. Більше що прямо в серце моє. Тут зараз почнеться 100 МГц. Наші рідні. Україно. Рука. Та церкви православної церкви України Московського патріархату, яка дещо резонує з поставою 103, там і православної церкви України, там. Української греко-католицької церкви. Зараз. Ну вот так, вот это будет станция, спасибо, два. Это радио джаз, ну я слушаю частенько, 105.6, здається, у Львове. За день та по обличчя кілька сотень разів, не звертаючи на це уваги. Так от нарешті зверни рот, ніс, очі, саме так вірус потрапляє. Перша програма, як вона там називається, не пам'ятаю. А от тут на початку, теж говоряща станція, в нас. Оце. То можна дуже цікаво продемонструвати, як працює, музики на ній нема. Ну, так. Це і то півзвука, ну звук дуже хороший. А так блок шумопониження, все, шуму нема. Тоді воно настроїться на станцію безшумно. Одразу. Патріархатом це все є підрив у Україні. Дякую за перегляд. Я думаю, що